на столі, як обично, бардачело невеличке, але згадав, що прийшла посилочка, от така ось хутлярчик, хоча я думав, що він буде цей жорсткий, ну прислали отакий. Що це? Це отакий от прибор, щуп, отакий от. Буде зараз розпаківка. Так, сам прибор приходить без батареїк. Дві тут батарейки типу, ну такі, 3А. Це акумулятори, але вони вже погані. От такий прибор. Щупи, інструкції. І хутляр. Це 181 модель. Є тут визначення мережі. Тут йде провід. Так, стандартна функція – це щуп цей, який перевіряє струм змінний. Герце. Частоту міряє, ну я ще не розібрався, як іде. Це автоматичне, тут і діоди, цей, це можна вибирати от цією кнопочкою. Конденсатори там, падіння напруги на діоді. Це переменка на щупах, це постоянка на щупах. Ну і виключить. Тут ще підсвітка холд. Рел, я не пам'ятаю, що це. Ну, ще не розібрався. Такий от прилад. Показує, що показати. Ну, все показує. Легенький. Качество вже покраще, ніж у той, що у мене був. А до цього з Китаю, у нього цей регулятор, поки не виставиш, воно там відходить, треба десь там придавити, десь там це саме, тут вже, ну, більш-менш нормально. Що ще класно, що приходить от в такій коробці, що воно більш-менш захищено. Тобто воно цей прийшло, плюс ще в коробці все це. А коробка така жорстка, тобто її так, ну, можна, звісно, пом'яти, ну, вона така дебела, картон. Тобто це вже плюс, тобто, бачите, от вдавили, де-то тут вдарили, розуміється, це ж почта. Це ж можуть пошкарябати все, що хочеш зробити. Ось у мене тут внизу коврик такий, ну, цей. Поли нагрівачені. От бере він 330 мА. Бачите? Ну, бачиш, що тут є напруга. Ну відстань. Дебела така. Ну, на навпаради спробую зараз. Знайду конденсатор. Перевірю, як він працює. Так, ну оцей він показав 35, а цей він показав, вже не пам'ятаю, зараз спробую, цей він показав 44, хоча тут 47 написано, 44, бачите, тут 35 показав, тут 44 показав, тут, ну, щось міряє. В режимі цьому показав 19 Ом, ну, в цьому. Резисторі. Тут написано 18, він показав 19 в авторежимі, хоча можна поставити не авторежим. От кілоохми, мегаохми, охми. Ще перевірю в цьому режимі без авто. Ну що, показав 18,6. Непоганий результат. Що ще заміряти, я не знаю. Зараз знайду діоди, поміряю діод. Ну, свій функціонал за такі гроші – це непогано.
такий прибор, тільки от герці, як це мірять, я не розібрався. Ну, а так нормальний. В принципі, можна вже нічого не мірять. Ну, якщо б ще були міліампери, можна було мірять ампери, то взагалі було б добре. Ну, тобто на щупах, а не на цьому крокоділі. От на крокоділі вимірюю, все нормально. В принципі, для цього і куплявся, бо той такий. Він то працює, то не працює, старий. Коротше, таке. Треба буде, коли будуть вони поряд, заміряти, як їх, як показує.